на весні 14 сказала ні русскому ні. Все, Андрій. Минулого разу була вата, тепер хрін. Проукраїнські налаштовані активісти знову не залишили без подарунку голову громадської організації «Полк Побєди» Андрія Іванова. Саме він вже 4 роки намагається через суд повернути вулиці Сергія Синенка стару назву Кремлівська. Ми вважаємо, що в часті дослідження цього питання, були ли проведені общественні слухання, чи не були, були ли проведені должним образом, чи взагалі не були проведені. Натомість юристи обладміністрації зазначають, перейменування відбулося в рамках закону і думка громади була врахована. Ми зазначаємо про те, що нами було зібрано пропозиції, думка громадськості, була проведена відповідна робота щодо безпосередньо обласної комісії, відібралися пропозиції від міської ради і на підставі цього було прийнято рішення про перейменування вулиці. Вислухавши усі сторони, суддя йде до нарадчої кімнати. Доки триває перерва, конфлікт між учасниками засідання не вщухає. За декілька хвилин суддя оголошує рішення. Керуючись статтями 241, 243, 246, 250 Кодексу адміністративного судочинства України, суд вирішив про визнання протиправним та скасування розпорядження в частині перейменування вулиці Кремлівська на вулиці Сергія Синенка відмовити. Я дуже задоволений рішенням суду. Ми чекали, що воно закінчиться все-таки. Ми повинні нести патріотизм. По завершенні суду активісти співають гімн України та вшановують пам'ять лідера Запорізького автомайдану, Героя Небесної Сотні Сергія Синенка. Олександра Прошна, Микита Дейнега, телеканал Z.